Уже збирають новий літак. США готують черговий транш військової допомоги для України. Заграти без альтернативи. Суд обиратиме запобіжний захід гвардійцю, який вбив своїх товаришів. Позасинали. На Закарпатті ведмеді уперше за 10 років упали в сплячку. Що змінилося цієї зими? Я рада вітати вас на Інтері. Далі говоримо про головні новини станом на 12-го. Мене звати Ольга Сас. Біля кордонів України нині перебуває близько 130 тисяч російських військових, і це майже так само, як торік у квітні. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков, звітуючи в парламенті. Єдина відмінність, за його словами, це те, що Росія перемістила до рубежів додатково ще 300 танків, але й в Україні значно побільшало сучасних протитанкових засобів. Також Київ і далі отримуватиме військову допомогу від інших держав. Що саме і скільки, урядовець не озвучив. Загалом же Збройні сили України готові до будь-якого розвитку подій. Зараз наш головний посил – тримаємо стрій, тримаємо спокій. Збройні сили України повністю готові до відсічі ворогу. Кожен день ми стаємо міцнішим. Це бачать наші партнери, це бачить наш ворог. І це знижує ймовірність негативних сценаріїв. За останній рік довіра до армії в суспільстві збільшилась до 72%. Я вас запевняю, український народ може бути впевнений у своїй армії. США готують новий літак з військовою допомогою для України. Про це повідомив представник Пентагону Джон Кірбі. За його словами, у четвертому транші від Сполучених Штатів передбачені і оборонні, і наступальні засоби. У попередньому були 300 протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Загалом Америка вже передала Україні 170 тонн озброєння та боєприпасів. У Пентагоні намагаються знайти можливості пришвидшити постачання військової допомоги українській армії, зазначив Кірбі. Також Сполучені Штати скликають Раду безпеки ООН, щоб обговорити агресивну поведінку Москви стосовно України. Зібратися пропонують на початку наступного тижня. Джо Байден і Володимир Зеленський вже скоординували позиції до майбутньої дискусії. Напередодні увечері вони спілкувалися телефоном. Байден підтвердив готовність Сполучених Штатів рішуче відреагувати, якщо російські війська наступатимуть. Крім того, у Білому домі зараз вивчають і можливість економічної підтримки України. Байден також пообіцяв, що доля Києва не буде вирішуватися за його спиною. Нічого про Україну без України. Варшава просить Євросоюз і НАТО надати Україні всебічну підтримку. Відповідну постанову ухвалив Сейм Польщі. Парламентарі засудили російську агресію і закликали країни-члени ЄС і Альянсу, цитую, дати рішучу відповідь на дії РФ. Депутати також заявили, що виступають проти запуску «Північного потоку-2». На їхню думку, газогін є енергетичним тиском Росії проти держав ЄС та його партнерів. А Україна має беззаперечне право стати членом і НАТО, і Європейського Союзу, йдеться в резолюції. ЄС і Британія готують санкції проти нових російських газових проєктів у разі нападу на Україну. Про це пише видання Financial Times. Там наголошують, що вперше після початку агресії РФ Євросоюз вирішив націлитися на енергетичний сектор. Враховуючи, що Європа на 40% залежить від імпорту газу саме з Федерації. Такі плани розробляють спільно зі США. Вони враховують суттєве скорочення фінансування та передачу технологій для нових газових програм. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом вибуху в Запоріжжі. Розслідують за статтею порушення вимог пожежної або техногенної безпеки. Рвануло там о 4-й ранку в одній з квартир житлової чотириповерхівки. Одна людина загинула, двоє поранені. Вибух зруйнував основні конструктивні елементи у цілому під'їзді. Пошкоджено загалом 7 квартир. Через це довелося евакуювати 15 мешканців. Інші пожильці покинули домівки самі. Людей, кому нема де зараз оселитися, тимчасово розмістять у готелі. Будинок від'єднали від води, газу та тепла. На місці вибуху ще працюють екстрені служби. Рятувальниками проводиться розчистка в можливих, скажімо так, де можливо підійти без ризику для життя зон з пошуком можливих потерпілих, постраждалих або загиблих. На місці розгорнуто штаб з ліквідації надзвичайної події. Працюють два мобільних пункти обігріву
проводиться психологічна допомога постраждалим. Запобіжний захід Петру Порошенку сьогодні не переглядатимуть. Апеляційний суд столиці відклав справу на 11 лютого. Як зауважили служителі ФЕМІДа, матеріали справи ще не надійшли із Печерського райсуду. Нагадаю, там Порошенко і минулого тижня обрали особисте зобов'язання. А його оскаржили і адвокати п'ятого президента, і прокуратура. Захисники вважають такий запобіжний захід необґрунтованим, а представники обвинувачення надто м'яким. Нагадаю, політику інкримінують держзраду у справі про постачання 2014 року вугілля із окупованих територій Донбасу. У Дніпрі сьогодні обиратимуть запобіжний захід Артемові Рябчуку, солдатові, який вчора влаштував стрілянину і вбив 5 людей. Засідання має розпочатися за годину в Кіровському райсуді міста. Прокуратура клопотатиме про утримання стрільця в СІЗО без альтернативи. Через цю трагедію з посади пішов командувач Нацгвардії Микола Балан. Він сам подав рапорт про відставку і ввечері його підписав президент. Виконуватиме обов'язки командувача Юрій Лебідь, який був заступником Балана. Нагадаю, в ніч проти четверга на Південмаші 20-річний нацгвардієць Артем Рябчук розстріляв з автомата солдатів, разом з якими охороняв завод. Загинули четверо строковиків і працівниця заводу. Ще п'ятеро були поранені, всі вони у лікарні. Троє вкрай важкі. У найтяжчому стані 22-річна дівчина. Состояние крайне тяжелое, можно сказать, критическое. Если она выживет, это еще будет один подвиг врачів. Працівники ДБР проведуть слідчі дії, які дозволять встановити, чи не перебував Арсеній Рябчук у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У найкоротший термін буде призначена експертиза щодо психічного стану громадянина Рябчука. Тиша тривала недовго, лише добу. На сході супротивник знову обстрілював українські позиції. Окрім цього, диверсанти намагалися зайти вглиб українських позицій. Наші армійці запобігли цій спробі. Незаконні збройні формування двічі відкривали вогонь по опорних пунктах ЗСУ біля Мар'їнки. Втрат в українському війську немає. Про ситуацію на передовій у репортажі Руслана Сміщука. Передові армійські позиції поблизу окупованого Первомайська – одна із найгарячіших ділянок на лінії зіткнення за останні тижні. Такий звуковий супровід тут чи не щодня. Ворог гатить одночасно з кількох видів зброї. Крупнокаліберні кулемети, 12-7 ДШК, ну і гранатомети відповідно всіх систем, як автоматичні, так і ствольні. Лише калібр періодично змінюють – від автоматів до мінометів. Та навіть іноді артилерії. Раз в декілька днів, раз у два, раз у три дні прострілюють з РПГ, з СПГ, з підствольних гранатомітів, вогами закидають часто. Повз яри і пагорби армійці можуть вільно стежити за переміщенням противника в тилу ворожих позицій. Але принцип «вогонь тільки у відповідь» дещо нівелює цю перевагу. Враховуючи рельєф місцевості, ми бачимо там частинку їхнього переднього краю, позицій ми їхніх не бачимо. Але ну так добре проглядаємо їхній тил, можемо спостерігати, коли там до них хтось там підходить, під'їжджає. А зовсім поруч із лінією вогню, ось у таких умовах і досі живуть цивільні. Розбили, а ока не було, все вставила. І тут розбився, і тут розбився, і там ока не було, і тут нічого не було. От це нічого не було, от там снаряд упав. Будинок пані Олександри за кількасот метрів від передових окопів. Після фази активних бойових дій за допомогою родичів та сприяння гуманітарних організацій жінка відремонтувала понівечений будинок та навіть купила двох корів. Інакше, каже, не вижити. А що робити? Жити то треба. Якщо я на залізній дорозі проработала 42 роки і отримую пенсію 2600, а мені зараз 68 років, а я з цими коровами тягаюсь. Люди, які вже призвичаїлися до війни по сусідству із фатальним спокоєм, ставляться до життя і смерті. Померла, вона тут жила, вона сказала, куди не біги, якщо тобі догонять, так тобі догонять і так. Ось так вони розповідають про своїх сусідів. Тим, хто не прокидається щодня під звуки пострілів та вибухів, цього не зрозуміти. Але така тут буденна реальність. Із Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Другий день поспіль. Ковідна статистика в Україні б'є рекорди. Минулої доби виявили понад 34 тисячі нових інфікувань. Шпиталізували 3300 людей, померли 144 пацієнти.
І показники захворюваності далі лише погіршуватимуться, заявив під час звіту в парламенті міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За прогнозами МОЗу, далі фіксуватимуть по 40-60 тисяч заражень на добу. Попри це, медична система витримає, запевняє Ляшко. Завдяки вакцинації ми очікуємо на третину менше померлих, ніж на піку минулої хвилі. З нашим рівнем вакцинації і з новою готовністю лікарень медична система витримує і 34 тисячі випадків на добу, які були зафіксовані вчора. Ми навчилися діяти на випередження, ефективно прогнозувати, вчасно реагувати та підсилювати слабкі місця в нашій системі. Вже найближчими днями до червоної карантинної зони можуть додатись ще кілька областей – Закарпатська, Волинська, Чернівецька і Сумська. Нині ж жорсткі обмеження діють у двох регіонах – на Івано-Франківщині та Рівненщині. А в останній ще й найнижчий в Україні рівень вакцинації. Більше про ситуацію Сніжана Сидорук. Вже кілька днів поспіль біля державних поліклінік у Рівному величезні черги за безкоштовними ПЛР-тестами. Ми тут мліємо. Не запускають навіть в коридор, хоч би в коридорчик пускали. А це ж на дворі вистояти, мороз, сніг. Протестувати всіх пацієнтів, кажуть медики, фізично не можуть. Ще й часто люди приходять у непризначений для них час. Ми починаємо працювати з 8-ї години, а пацієнтів черга вже з 7-ї години. Ну не переконаю, що займати чергу не треба. Майже всі, хто здає тест, отримують позитивний результат, кажуть медики. Відтак, Рівненщина вже втретє почервоніла. Перший день червоної зони Рівненщина зустріла з найвищим ковід-показником за увесь час пандемії. Позитивний результат підтвердили у понад 1400 жителів краю. І це не межа, кажуть медики, бо хвороба надто стрімко шириться серед рівнян. За вчорашній день 28 чоловік поступило. Це багато, порівнянніше, хай два тижні тому. Розгорнуто ще три відділення у хірургічному корпусі. Новий штам коронавірусу «Омікрон» передусім вражає дітей. Таких в обласній дитячій лікарні майже 60. Наймолодшому лише 8 днів від народження. Захворювання протікає легше, ніж попередні штами коронавірусу. Проявляються вони в високій температурі тіла, інтоксикаційним синдромом. Ну і перші доби, як правило, ці діти залежні від кисню. Стрімке збільшення хворих на Рівненщині пов'язують з новорічними святкуваннями. Нині в регіоні заборонили будь-які масові заходи. Школярі на дистанційному навчанні, деякі заклади взагалі зачинилися на карантин. Торгово-розважальні центри та кафе працюють лише, якщо всі співробітники щеплені. Без сертифікатів до них зась і відвідувачам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Пігулки проти коронавірусу Паксловід від Pfizer схвалили в ЄС. Європейське агентство з лікарських засобів радить вживати таблетки одразу після перших симптомів. Призначатимуть їх поки що лише дорослим з групи ризику. Як запевняють у компанії, препарат майже на 90% ефективний для запобігання госпіталізації та смерті. А останні лабораторні дані свідчать про те, що ліки дієві проти штаму Омікрон. Добровільно заразитися коронавірусом пропонують науковці з Великої Британії. Там учені працюють над розробкою нової, ефективнішої вакцини. Експеримент розпочали в Оксфордському університеті ще торік у квітні. Тепер науковцям потрібно провести тестування на людях. Учасниками можуть стати усі охочі від 18 до 30 років. Їх інфікують та ізолюють щонайменше на 17 діб. Учені прагнуть визначити, скільки вірусу необхідно для зараження та якою має бути імунна відповідь. Тропічний шторм Анна налетів на південь Африки і приніс масштабні повені. Велика вода забрала життя понад 70 людей. На Мадагаскарі загинуло півсотні, а майже 100 тисяч острів'ян залишилися без даху над головою. Шторм наробив лиха і на Мозамбіку. Понад 20 тисяч місцевих жителів постраждали. Прем'єр-міністр країни вже попросив про міжнародну допомогу. ЮНІСЕФ заявив, що направить працівників у регіон. Стрілянина на кордоні Киргизстану з Таджикистаном. Шестеро таджикистанських та четверо киргизстанських прикордонників поранені, один мирний житель загинув. Хто зробив перший постріл, не зрозуміло. Сторони звинувачують одна одну. На місце події виїхали урядовці обох країн для деескалації. Наразі їм вдалося домовитися про перемир'я.
Конфлікти на кордоні між Киргизстаном та Таджикистаном виникають постійно через спільні ділянки території. Остання серйозна сутичка сталася торік у квітні. Тоді загинуло 36 людей. Інавгурація першої жінки-президента відбулася в Гондурасі. Сіомара Кастро склала присягу та очолила республіку. Церемонію провели на переповненому людьми футбольному стадіоні. Прилетіла на інавгурацію і віце-президент США Камала Гарріс. Вона пообіцяла, що уряд Сполучених Штатів підтримуватиме Гондурас у боротьбі з міграцією та корупцією. На посаді глави держави Кастро має кілька викликів. Наркоторгівля, організована злочинність, а також корупція і масова імміграція з країни. Загальнонаціональний страйк прокотився Францією. На роботу не вийшли працівники різних галузей – від медіа та освіти до транспорту. Мітингарі вимагають збільшити зарплати. Наразі у Франції рекордне зростання цін – 2,8% за минулий рік. Водночас мінімальну заробітну плату в січні підняли менше, ніж на 1%. Профспілки вимагають вирівняти показники. Коли суспільство не може набрати кадри, які навчатимуть молодь, відповідатимуть за створення соціальних зв'язків, перебуватимуть на державній службі, то проблема справді є. Нині зарплати дуже низькі, нема кому ставати вчителями чи лікарями. Скрізь бракує фахівців. Зі схожих приводів протестують і українці. Для нас немов шокова терапія, нові платіжки за опалення. Надзвичайно великі рахунки отримують люди, чиї будинки не облаштовані лічильниками тепла. Як протестували жителі Одеси, що їм радять експерти і що кажуть чиновники? Дивімося далі. Одеситка Ольга Павлюк не повірила очам, коли побачила рахунок за опалення – майже 8 тисяч гривень. Пізніше з'ясувала, в її будинку немає лічильника, тож тепловики нараховують вартість послуги по максимуму. Іронія в тому, що батареї у квартирі все одно холодні. А щоб оплатити борг, жінці навіть двох пенсій не вистачить. Я не знаю, скільки років мені прийдеться платити, якщо я ще получу за январ, февраль і март. Тому я звертаюся до нашим руководителям. Обратіть увагу на нас, стариків, і допомогайте нам з цим. У такій тарифній пастці в Одесі опинилися 800 будинків. І це переважно старі і невеликі. Мешканцям прийшли космічні рахунки. Комунальники кажуть, люди мали самі встановити лічильники. Втім, у них на це немає грошей. Один такий прилад коштує 40 тисяч гривень. Ті містяни, які не мають змогу самостійно зібрати кошти і встановити, можуть скористатися муніципальною програмою, яка буде діяти і в цьому році. Вона виноситься на розгляд сесії міськради 9 лютого. Інакше кажучи, бюджетних коштів доведеться чекати кілька місяців. А що робити зараз? Експерти радять обстоювати свої права. Зокрема, посилатися на меморандум, за яким уряд обіцяв, тарифи на опалення для населення залишаться на рівні минулого року. И те люди, которые на сегодняшний день столкнулись с такой ситуацией, они должны не ходить в качестве просителей в городские инстанции или в КПТГУ, они должны написать просто претензию. Теплопоставляющая организация обязана произвести перерасчет и снизить размер начисления. Водночас мешканці не розуміють, чому міська влада не подбала про це питання ще в жовтні. Значит, когда долги, они вывешивают. Когда какие-то там поборы, они вывешивают. А тут что? Нас никто не предупреждал. В Одесі люди збираються виходити на протести, а дехто, як от, приміром, Ольга Павлюк, планує оплачувати опалення за старим тарифом. Інна Громова, В'ячеслав Нікіфоров, телеканал Інтер Одеса. На Закарпатті ведмеді вперше за 10 років впали у сплячку. Живуть клишеногі у спеціальному реабілітаційному центрі, а тому звикли до турботи і знають, що їх годуватимуть досхочу. Тому всі ці роки взимку не спали. Що змінилося цієї зими і що кажуть доглядачі? Чула Мар'яна Мартин. Віня, Міша! Голос свого доглядача Василя Суботи ведмеді чують здалека. І за лічені хвилини збігаються. Бо добре знають, кличе, значить, частуватиме смачненьким. Вінік! Тут у реабілітаційному центрі мешкає 32 бурих ведмеді. Але гуляють лише 5. Уперше за 10 років більшість із них упала в сплячку. Все добре, бо медвідь, то в нього він себе спокоює. Адаптується, не нарушена психіка, значить, буде літом спокійний, уравновешений і все. Все добре, все медвідь, всі медвіді йдуть на поправку. Своїх підопічних працівники знають добре, розпізнають кожного і розповідають його історію. Бегров, це Вінік,
Це Міша та Балу. Ось ось чорний, це Міша. Наші два закарпатські медвіді. Їх із дикої природи, мама їхня померла. Вони б не вижили в природі, їх забрали маленькими, 2 місяці їм було. Та більшість тутешніх ведмедів урятовані від людської жорстокості. У минулому вони чи то циркові зірки, чи то живі іграшки, яких тримали у тісних клітках. А нині їхній дім – це 12 гектарів лісу. Перш ніж випустити сюди клишоногих, на певний час ізолюють у карантинній зоні. Там вони проходять медичне обстеження та призвичаюються до нових умов. Ліс із річкою, барлоги, а ще допитливі туристи за парканом. Є свої улюбленці серед ведмедів і в туристів. Антоніна з Волині тут не вперше. Каже, приїхала спеціально, щоб провідати баню. Знущалися попередні власники, він цирку був. Ставили на гарячу плиту, щоб він скоренько перебирав лапками, щоб танцював. Дуже добре, що от і дітки дивляться, і знають, що треба бережно ставитися до природи. Попри те, що у ведмедів період сплячки, туристів тут хоч відбавляй. Особливо тішаться діти. Ми сюди тільки приїхали недавно, але я тут побачила вже 4 ведмедів. Це який, бурий ведмідь? Так, напевно. Це бурий ведмідь. Так. Великий. Великий. Зубки має. А кігті має, донь? Та має. Так? Ти що, ти не знаєш, що таке ведмідь? Та не знаю, ти мені він за кисті має. Скільки спатимуть ведмеді, працівники реабілітаційного центру не знають. Проте сподіваються, що надалі зимова сплячка для їхніх вихованців стане нормою. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Ілон Маск планує використовувати роботів на заводах Тесла. Саме так, на його думку, вдасться побороти дефіцит кадрів. На підприємствах бракує працівників. Тому вирішили не випускати нові моделі електромобілів, а зосередитися на розширенні виробництва. Свого робота Маск презентував торік. На зріст він 173 сантиметри, важить майже 60 кілограмів, може ходити зі швидкістю 8 кілометрів на годину та підіймати предмети за важкі до 20 кілограмів. Виробництво роботів буде пріоритетом Тесла цьогоріч, а згодом взагалі може стати важливішим, ніж автомобільний бізнес, заявив бізнесмен. Азійський світ готується зустрічати Новий рік. Традиційно до святкового застілля варять 9 страв, більшість м'ясні. Та цьогоріч у Таїланді вигадали, як можна і традиції дотриматися, і на приготування смаколиків часто гроші заощадити. Вікторія Парфенюк розповість. Свиняча голова, смажена качка та парова курка. Все, що обов'язково має бути на столі у новорічний вечір. Азійський світ починає підготовку до свят. Та у Бангкоку вирішили трішки спростити традиції. Одна з тамтешніх цукерень пропонує тайцям набір з новорічними стравами. І хоча в традиційному меню більшість із них з м'яса, у цьому закладі із желе на кокосовому молоці. Більшість людей досі хоче зберегти традиції. Хоча желе – це не справжня качка чи курка, однак ми пропонуємо набір усіх святкових страв, принаймні зовні вони їх нагадують. До того ж, нині м'ясо дороге, ціни всі зросли, тому люди стали більше цікавитися тим, що готуємо ми. Солодкий бокс має 9 страв із класичного новорічного меню. Коштує таке задоволення $27. Власник цукерні переконаний, що його ідея допоможе зекономити людям як час, так і гроші. Покупцям більше не доведеться довго обирати продукти, а потім ще й готувати з десяток страв. Я живу одна, тож мені доводиться ходити самі і шукати всі страви – свинину, курку та качку. Придбати цей бокс, на мою думку, зручніше і простіше. Крім того, фотографії новорічного столу також будуть гарними. Упевнена, це чудова ідея. Солодкі бокси почали продавати на початку січня. За цей час охочих їх придбати знайшлося стільки, що крамниця не встигає все приготувати. Та сподіваються, до 1 лютого, коли саме святкують китайський або місячний Новий рік, зможуть задовольнити всіх покупців. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». За понад $45 мільйонів пішло з молотка полотно Сандро Боттічеллі. Відомий живописець епохи Відродження створив картину під назвою «Чоловік скорбот» приблизно в 1500 році. Зобразив Сина Божого у терновому вінку, а довкола – ангелів. Роботи Боттічеллі надзвичайно рідко виставляються на аукціонах. І на цьому у мене поки що все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Гарного вам дня!